3 роки активної роботи, яка непомітна, утім не менш важлива. З 2018 року у Івано-Франківську працюють над реставрацією архітектурної пам'ятки Палацу Потоцьких. Спершу були дослідження усіх корпусів, далі – виготовлення проєктів протиаварійних та реставраційних робіт. І нарешті у палаці готові представити цілісну концепцію. У нас є дуже цікаві висновки, власне, такі концепційні з того, як ми територію будемо залучати до життя. У нас вона поділена на три таких основних зони. Одна – це парку, яка вже працює, і це одне з наших завдань було – завести її в життя відразу, на початку існування підприємства. Унікальною та поки закритою є територія позаду корпусів палацу. За її допомогою мають намір об'єднати усі будівлі в одне ціле. На реалізацію цієї ідеї збираються оголосити міжнародний конкурс. Це такі внутрішні камерні дворики, вони мають там і своє озеленення, вони мають свої унікальні пропорції, навіть свою акустику. І вони в період функціонування госпіталю, вони не були задіяні до життя. Навпаки, під час того, як госпіталь тут функціонував, вони були розділені, тому що не могли хворі з різних корпусів перетинатися. Тобто це були різні напрямки медичні, відповідно, вони були розділені і по території теж. Зараз ми маємо змогу об'єднати оцим от простором, об'єднати всі споруди в єдиний комплекс і дати йому життя, яке буде доповнювати ті корпуси і функціональні призначення кожного з корпусів. Ця концепція, кажуть представники пам'ятки, повинна стати базою для підготовки проєктів та програм, а вони, в свою чергу, мають привабити інвесторів. Адже для втілення задумів потрібні великі кошти. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».